Левко Лук'яненко вже в вічності, лист від Сенцова та переможців в Лівані. Вражаючі події, які вже стали історією. Це ТСН. Діло було в Бердичеві. Она свидетель чего-то была. Может, собака гавкала. Там сейчас очень много версий. Бердичевляни налякані вбивством 37-річної жінки, яку серед білого дня пошматував невідомий злодій. Сусідство із мумією. Так як вона знаходилась в зимовому одязі, можна сказати, що не менш ніж півроку. У Харкові люди боролися зі смородом, аж поки із сміттєпроводу не витягли муміфіковане невпізнане тіло. Заборони – ніщо. Пиво – все. Чому щойно подали пиво дитині? Просто навіть так автоматично. Чи варто вірити в совість підприємців, коли йдеться про їхні прибутки та здоров'я наших дітей? Телевізійна служба новин. В студії Наталя Мосейчук. Людмила Руденко, як завжди, допоможе розширити свої можливості. ТСН.UA наживо. Помер відомий український дисидент, один із авторів акта про незалежність України Левко Лук'яненко.